Вірмени продовжують масово тікати з Нагірного Карабаху. Компанія Максар опублікувала супутниковий знімок багатокілометрового затору в Лачинському коридорі. Це гірська дорога, яка поєднує невизнану республіку з Вірменією. Вона була заблокована азербайджанськими військовими і так званими російськими миротворцями з кінця 2022 року. Однак цієї неділі Азербайджан неочікувано розблокував Лачинський коридор, тож десятки тисяч вірмен кинулися з Нагірного Карабаху, боячись етнічних чисток. Люди впевнені, залишили свої домівки назавжди. Ні, ніхто не вернеться, все. Ми закрили цю тему карабахської навсегда. Там було дуже опасно, і хто змог, з чим змог, всіх витащили. И в КАМАЗе, автобусах, в легковых машинах, кто с чем мог. Мы отправились в ангар, там в подвалы в Степанакерте. Там тоже повсюду стреляли, не успокоились, ни на 5 минут. Постоянно стреляли. Да, мы даже не смогли выйти из подвала, потому что было опасно. В любой момент можно было умереть. Не знаем с нами, что будет дальше и какие планы на нас. Вернуться нет никакого шанса. Если бы были шансы вернуться, мы бы оттуда не вышли. Офіційний Єреван заявив, у Нагірному Карабаху проживає 120 тисяч етнічних вірмен. Це фактично усе населення невизнаної республіки. Після повернення регіону під контроль Азербайджану 99% із них переїдуть у Вірменію. Речниця прем'єр-міністра Вірменії Назелі Бахдарасян заявила, станом на 12-ту годину дня з Карабаху до Вірменії виїхало понад 47 тисяч біженців. Це більше третини населення регіону. Сьогодні ми уїхали, вони сказали, либо ви уїжджаєте, либо отримуєте паспорта Азербайджану. Ми не з тих, хто прийняв би азербайджанський паспорт. Вірмени кажуть, бояться насилля з боку азербайджанських військових та етнічних чисток, тому тікають з дому. Однак в Азербайджані переконують, якщо жителі Нагірного Карабаху захочуть реінтегруватися, їм нададуть такі ж права, як усім іншим громадянам країни. Проте місцеві мають прийняти азербайджанську владу. Раніше так і було. Армяне жили в Ханкидії, ми жили бок о бок. Між нами не було ніякої вражди. Цей конфлікт случился позже. Тепер вони прийняли нас як страну-победительницю. Якщо захочуть жити з нами, пусть. Ми постепенно знову зблизимося. Раньше мы жили вместе в дружеской атмосфере. Мы не заметили, как и кто изменил это. Теперь, я думаю, они понимают свое положение. Мы должны жить вместе с теми, кто примет условия и гражданство Азербайджана, как бы тяжело это ни было для них. Однак, судячи з усього, на пропозицію Азербайджану пристануть одиниці. Тож учора уряд Вірменії оголосив, що готовий прийняти усіх співвітчизників, які хочуть виїхати з Карабаху. А у всіх регіонах країни запустили спеціальні центри для підтримки переселенців.